Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю. Станом на 6 листопада у студії працює Олександра Балох. Сьогодні говоримо про таке. Кір не відступає. Вели карантин. Боротьба за бізнес. Справа підприємця. Будинок профспілок. Черговий мітинг. Родзинка Закарпаття. Бункер Арпада. Канцлер Німеччини Ангела Меркель у ході зустрічі з главою Верховної Ради України Андрієм Парубієм та лідерами парламентських фракцій прокоментувала тарифи на газ в Україні. Далі цитата. Навіть якщо є різні думки щодо цін на енергоносії, не треба, аби виникало враження, що газ чи нафту можна отримати за нульовим тарифом, зазначила Меркель. Вона також наголосила, що Україні потрібно відходити від загальних субсидій і надавати індивідуальні. Цитую. Якщо всі отримують субсидії, навіть ті, хто може сплатити за енергоносії, про успіх говорити не можна. Ми бачимо, що шлях важкий, але треба зважати на реальність, сказала Меркель. Луценко заявив, що у вівторок подасть заяву про свою відставку. Про це він сказав, виступаючи у Верховній Раді. За його словами, тимчасова слідча комісія щодо розслідування справи про вбивство радника мера Херсона та активістки Катерини Гандзюк буде неефективною. Далі цитата. Організаторам тимчасової слідчої комісії потрібен не результат, їм потрібен піар для боротьби за владу. Сьогодні звинувачують не тих, хто вбив Гандзюк і затриманий Національною поліцією, а тих, хто, по думці слідчого, не вказує на потрібного їм замовника. Це все боротьба за владу. Щоб не було сумнівів, що за владу ніхто не чіпляється, я сьогодні подаю заяву про відставку президента України, і ви в парламенті маєте розглянути це питання, сказав він. Прошу зробити це цього тижня, наголосив Луценко. Він заявив, що не може допустити двовладдя в країні, коли правоохоронну систему знищують бездоказово, навіть за розкритий злочин. Згідно з оперативною інформацією про виконання доходів загального фонду місцевих бюджетів, станом на 1 листопада 2018 року, Мукачево – єдине серед п'яти міст обласного значення не виконало планових показників і друге після Іршавської ОТГ серед 24 населених пунктів. Йдеться про недовиконання бюджету за 9 місяців поточного року на 2,6%, а це понад 12,2 мільйона гривень. На жаль, є багато причин, які впливають на виконання цього бюджету. Слабі аналізи з нашого економічного блоку міськвиконкому. Основному це фінансове управління. Чому? Тому що фінансове управління не впливає на стан виконання цього бюджету. Тобто не працює з нашими платниками податків, не працює з тими резервами, які сьогодні могли би забезпечувати виконання бюджету. Будівництво ЦНАПу, як реконструкція нашого будинку культури, як всі інші роботи, які платить міський бюджет, проводяться підприємствами, організаціями, які зареєстровані або на Львівщині, або на Франківщині, або на Тернопільщині, або на Житомирщині і так далі. І в зв'язку з цим немалі кошти, а це в порядку десь 20, 30, 40 мільйонів надходять у ті бюджети, де вони зареєстровані. На жаль, цим наша влада, наше керівництво міста не зацікавлено. Їх більше цікавить зиск, який вони отримують від тих фірм. Для порівняння, фактичні надходження до бюджету Ужгорода перевищили планові на понад 21 мільйон 204,5 тисяч гривень. Хуста та Чопа на майже 7,6 мільйонів відповідно, а Берегова на понад мільйон гривень. Голова ОДА заявив, про яке створення Мукачівської ОТГ може йтися, якщо місто навіть не виконує власний бюджет. Із початку року місцеві бюджети Закарпаття отримали понад 3 мільярди гривень податків. Серед основних джерел, які наповнюють їх, податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю та акцизний податок. Так, надходження із податку на доходи фізичних осіб протягом 10 місяців поточного року склало більше 2 мільярдів гривень. Наступний за рівнем надходжень – єдиний податок. Зокрема, спрощенці сплатили до бюджету більше 445 мільйонів гривень. Також місцеві бюджети цьогоріч отримали понад 227 мільйонів земельного податку та орендної плати за землю. Кір не відступає. На Закарпатті черговий спалах цього захворювання. У селі Великі Лучки, що на Мукачівщині, зафіксували 13 випадків. Місцеву школу довелося закрити на карантин. Детальніше про це в наступному сюжеті. Внаслідок масового захворювання на кір у селі Великі Лучки школу закрили на карантин. Станом на закінчення місяця жовтня у нас склалася ситуація доволі, я вважаю, складна із захворюванням, взагалі на гострі респіраторні захворювання. Значить, діти хворіли на ангіни,
просто нежить, кашель скаржилися. І маємо 3 випадки офіційно підтверджені в школі дітей, які захворіли на кір. Вони проходять лікування в Закарпатській обласній дитячій лікарні. Офіційно хворих на кір у селі вже 13 осіб. Хворіють і дошкільнята, і школярі, і дорослі. Ми маємо ситуацію таку, що 4 – це дошкільний навчальний заклад по корі, 6 – із школи, загальна цифра захворівших, 6 – із школи і 3 – дорослих людей. Хворі дітки є, дітки в стаціонарі, ті, які потребують госпіталізації в стаціонар. Інші – більш легка форма в домашніх умовах, знову ж йде поглиблений аналіз – привиті, непривиті, причина. Закарпаття – одна з областей, де епідемія є найвищою. На Закарпатті вважається одна із самих складних ситуацій по Україні по захворюванні на кір. У вересні місяці ситуація була по Горунді, де реально ситуація була в плані серйозна, де з одного закладу 18 діток захворіло. Враховуючи те, що Горунда – це недалеко Жнятино, недалеко Лучки, недалеко Страбічово, Ключарки, Давидково, то ми вже тоді на сторогу тримали. Проблем з вакцинацією наразі в області немає. Процедура у державних лікарнях безкоштовна і хоч не є примусовою, та все ж бажана. Та проблема, яка була по вакцинації до 18-го року, попередні роки, вона закрита. Значить, на початку року нам велику допомогу обласна державна адміністрація, власне, сам губернатор Геннадій Андрійович Москаль, по домовленості 800 доз, вони були тоді конче потрібні, тому що тоді пішов спалах, тоді і в районі було до 180 дітей, які захворіли по всьому району. Ситуація була така серйозна, це по Бобовищах і по Обаві. Чомусь перша половина року там. Наразі у Великих Лучках карантин оголосили на 21 день. Лікарі ж нагадують, вакцинація – єдиний спосіб убезпечити себе від надскладного перебігу хвороби. Смертельна ДТП у Виноградові. Під колесами Мерседеса загинула 31-річна жінка. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що 50-річний виноградівець, керуючи автомобілем, виїхав на зустрічну смугу і наїхав на велосипедиста. Жителька села Букове померла від отриманих травм у кареті швидкої допомоги. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття додають, що за результатами медосвідчення водій Мерседеса перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Далі ще про одну аварію з непоправними наслідками. Сьогодні, 6 листопада, близько 5 ранку, у Мукачеві харків'янин на смерть збив чоловіка. Поліцейські кажуть, водій автомобіля марки ВАЗ, рухаючись у напрямку міста Львів, допустив наїзд на пішохода, який йшов по проїжджій частині шосе. Від травм, отриманих унаслідок удару, чоловік загинув на місці. Його особу наразі встановлюють поліцейські. За кермом машини перебував 53-річний житель Харкова. Як засвідчив медогляд, він був тверезий. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого». На контрольно-пропускному пункті Дяково, що розташований на українсько-румунському кордоні, кілометрові затори. У черзі стоять десятки вантажівок. Більшість чекають на можливість заїхати у Європу вже третю добу. Детальніше дивіться далі. На кордоні з Румунією застрягли десятки фур. Декому з водіїв доводиться стояти в черзі вже більше 3 діб. Кожен з них нарікає на повільну роботу українських митників. 24 часа я здесь, а тільки 10 фур проїхало. Це стандарт. Сутку почекати, всякі околиці, то нормально. От авто, села, де пише, Новеленд фур, сутка-дві, то нормально. Водії кажуть, у своїх вантажівках вони днюють і ночують, харчуються, чим доведеться. А причину повільного просування черги їм ніхто не пояснює. Условий навіть для нас ніяких нема. Туалети, нема де покушати, тільки ось ці магазини тут. Але якщо залишишся там до Ботар, коли є колейка, там що? І що? Беруть солярка, крадуть вночі. Тут так невозможно, по мені так невозможно бути. Ну, нехай працюють, як працюють. Я не можу нікуди. Значить, нам їхати, як колега сказав, треба їхати на Сербію, обратно назад їхати. Або не закриє границю. Як не хоче працювати, закроє границю, не працює границю, і все.
Начальник Закарпатської митниці ДФС Станіслав Балуєв в програмі «Громадський контроль. Причини черг на контрольно-пропускних пунктах» пояснив так. Це питання також системно, є системний підхід у Закарпатської митниці для вирішення цього питання. Ми якось раніше обходили цю тему стороною, але створення сервісних зон біля пунктів пропуску на кордону – це вихід із ситуації. Для того, щоб убрати всі ці транспортні засоби, які займають місце на дорозі, а також створюють антисанітарні умови в придорожній зоні, там десь треба ж якось ці сутки чи двоє прожити водіям цих камінів. Власне, безпека руху. Да. І безпека руху так само. Да. Ми зараз займаємось тим, щоб область виділила землю біля пункту пропуска і облаштування цієї землі. Це асфальтне покриття і якісь маломальські умови для того, щоб транспорт не накопичувався на дорозі. Є у нас проекти, дуже цікаві, дуже такі презентабельні проекти, з якими ми ходимо і просимо всіх учасників цього процесу для того, щоб включилися і ми могли побудувати сервісну зону біля пункту пропуску Ужгород. Така сама ситуація в селі Неотленфолу біля пункту пропуску Дяково. Ну, зараз він також називається Неотленфол. Там взагалі ця черга створює жахливі умови для жителів цього села. Там також є земля, також є проєкт. Але ж завжди виникає питання, і зараз у керівництва мого Києва виникає питання, за чий рахунок? Будемо шукати інвесторів. Ситуація на пунктах пропуску Закарпаття – давня проблема, яку влада або не помічає, або свідомо ігнорує, кажуть автомобілісти. Подекуди щонайменше 15 годин черга з автомобілів, яка псує нерви українським водіям та шокує європейських, що не звикли до таких порядків – це лише півбіди. Справжня біда в тому, що часто вантажівки блокують прохід селянам у власні подвір'я, а шум, який спричиняють мотори автомобілів, заважає людям спати вночі. Обурені селяни неодноразово блокували дорогу через такий стан справ. Та ситуацію, як бачимо, це не змінило. Частина Ужгорода і 6 листопада кілька днів поспіль отримуватиме воду за графіком. До 9 листопада ПАТ «Закарпаттяобленерго» проводитиме профілактичні роботи із прочищення деривційного каналу, повідомили в КП «Водоканал міста Ужгород». У зв'язку із цим протягом цього періоду водопостачання із насосно-фільтрувальних станцій подаватиметься за таким графіком. Із 7 до 9 ранку, з 12 до 14 години і з 18 до 21. Район, який обслуговується насосно-фільтрувальними станціями, охоплює майже всю правобережну та частково лівобережну райони Радванка, промзони та вулиця Гаріна частини міста. На Закарпатті затримали двох нелегалів та їхнього перевізника. Ауді, на якому вони їхали, зупинили біля населеного пункту Ділове. Як розповідають прикордонники, автомобілем керував 61-річний житель Харківщини. Як з'ясувалося, затримані пасажири – громадяни із Бангладеша. Один із них документів не мав, а інший надав посвідку на тимчасове проживання. На водія склали адмінпротокол за статтею про незаконне перевезення іноземців та осіб без громадянства території України, а справу передали в суд. У чергове працівники профспілки вийшли на акцію протесту. Їхня мета – не тільки відстояти право на власність, а й не впустити до будинку виконавців, які прийшли їх виселяти. Нові подробиці історії, що триває не перший місяць, у матеріалі моєї колеги. Ми прийшли захищати будинок профспілок, який хочуть рейдерським захватити даний будинок. Ми хочемо зробити для наших людей на краще. З самого ранку кілька десятків працівників обласної ради профспілок вишикувались на вході у будинок на площі Народній. Тут працюють понад 50 років, однак вже втретє їх прийшли виселяти працівники виконавчої служби. Вкотре ми через судове свавілля, через абсолютну відсутність правових основ займаємося захистом свого приміщення. Тому що кожна з галузевих профспілок тут має 1-2 кабінети, куди може прийти кожна рядова людина. Тим часом, поки в Ужгородці протестують, представники виконавчої служби займаються роботою, виписують черговий припис. Ну, складаємо акт, є вже порушені дві кримінальні справи. Є у нас відмітка, що знову подано подання за те, що не виконується рішення суду у міліції. Будемо чекати відповідь від них.
Варто додати, вже не перший рік триває судова тягнина у боротьбі за будинок на площі Народній. Приміщення передали в користування адміністративного суду, однак рішення незаконне вважають у профспілках, та й не всі судові процеси пройдені, кажуть представники ради працюючих. 55 років профспілка «Закарпаття» знаходилася в цьому будинку. Зараз суд вирішив відібрати її в свою користь. Тобто тільки уявити собі, що суд забирає наш будинок рішенням іменем держави, і суд приймає такі постанови для того, щоб забрати будинок, а в відтозі забрати його собі. Тобто будинок для судової адміністрації. Запевняють, стоятимуть під будівлею, поки не досягнуть своєї справедливості. До редакції нашого телеканалу звернувся власник кав'ярні, який орендує приміщення у будівлі Мукачівського драмтеатру. Наразі чоловік у правовому полі бореться за те, щоб його заклад не закрили. У травні частину приміщення, яке він орендує, вже відсудили. Детальніше про ситуацію у наступному сюжеті. Пан Юрій вже вдруге змушений боротися за те, щоб його кав'ярню не закрили. Розповідає, свого часу начальник відділу культури звернувся до власника кав'ярні з приводу угоди. Тоді її переуклали і чоловікові підняли орендну плату. Проте пан Юрій на це не погоджується і хоче за старим договором утримувати свою кав'ярню у будівлі Мукачівського драматичного театру до 2020 року. До мене звернулися, був начальник відділу культури, що нам треба переукласти угоду. І відповідно від того, що вже були там дії їхні, відповідно, вони мені там перераховували, зробили якусь оцінку без мого відома, без нічого. Вони самі оцінили то і виставили мені відповідно орендну плату. Але я не хочу далі бути. Я хочу, щоб моя дія договору моя закінчилася. Я після закінчення своєї дії договору я вам передаю приміщення відповідно по акту. Напередодні до пана Юрія прийшов начальник управління міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Висловив прохання, щоб той залишив приміщення. Підприємець переказує суть розмови. До мене звернувся пан Гасенець і в усій формі не попередив, щоб я вивіз своє майно звідси, бо в противному разі вони вивезуть і викинуть це моє майно звідси. По-цимбурськи я прошу увезти це все. Бо ми, якщо ні, то ми тебе усіть візимо. Які підстави? Що змушує його? Як під? Він від цього мені не пояснив. У травні таким самим чином вже припинила працювати тераса закладу. Ви не можете просто так діяти безправно, тому що це вже є кримінальна справа, якщо ви так зробите. Ви вже від мене так терасу вивезли, я прореагував, там він знову направив заяву, подав у відділ міліції. Чоловік вирішив через ЗМІ звернутися до чиновників та сподівається, що вони спільно зможуть знайти вирішення ситуації, яке влаштує всіх. На Закарпатті представили нового начальника обласного управління СБУ. Заступник голови Служби безпеки України генерал-лейтенант Віктор Кононенко представив колективу генерал-майора Володимира Пахнюка, призначеного на посаду указом президента України. До призначення начальником УСБУ в Закарпатській області Пахнюк очолював регіональні управління Служби безпеки в Житомирській та Вінницькій областях. В Ужгородському національному університеті відкрили виставку видатному угорському досліднику Ігнацю Земельвейсу. Науковець у свій час зробив відкриття у галузі асептики. Таким чином врятував далеко не одне життя породіль. Більше про це далі. Всередині 19 століття спостерігався високий відсоток смертності породіль в лікарнях, що перевищувало навіть смертність при домашніх пологах. В той час Ігнат Земельвейс робить відкриття, що причиною сепсису є недостатня дезінфекція рук лікарів, які часто приймали пологи, прийшовши від смертельно хворих та приймаючи породіль, витерши руки звичайною серветкою. Коли науковець запропонував дезінфікувати руки в розчині хлорного вапна, смертність суттєво зменшилась. Попри це, колеги висміювали Земельвейса. Відкриття науковця оцінили тільки після його смерті. Такого важливого напрямку в медицині, як асептика. І розробка цього методу, вона дозволила спасти життя багатьом-багатьом тисячам жінок-породіль. Наш університет має величезні здобутки в області медицини, випускає фахівців, медиків, які користуються надбаннями цього вченого. В межах Днів угорської культури в Ужну відкрили виставку, присвячену пам'яті та роботі Земельвейса. 10 стендів українською мовою підготував Угорський національний музей. В них йдеться про життя дослідника, його праці та публікації. 2018 рік угорський уряд присвятив 200-річчю з дня народження Ігнаца Земельвейса. Ми організовуємо багато виставок. Одну із них відкриваємо сьогодні в Ужну. Так як 3 листопада ми відзначаємо Дні угорської науки, тому і поєднали ці дві важливі події. Дізнатися більше про видатного науковця можна ще впродовж 2 тижнів. В межах культурної програми вже від завтра в галереї Ілько відкриється інша виставка угорської художниці Каталіни Голло.
Купи зустріч, подаруй дитині свято. На Закарпатті у 10-те стартував традиційний благодійний аукціон. Його суть полягає у тому, що лотами є зустрічі з людьми. Хтось публікує свої кандидатури для так званої покупки, а хтось за допомогою ставок бореться за право зустрічі. Триватиме акція до 8 грудня. А наразі у соцмережі Facebook на сторінці групи під назвою «Купи зустріч, подаруй дитині свято» є вже чимало учасників. Серед них – фотомоделі, фотографи, бізнесмени, журналісти, телеведучі, лікарі, військові. І цей список буде тільки збільшуватися. До слова, детальніше про умови участі та благодійну мету аукціону ви зможете дізнатися 8 листопада. У прямому ефірі «Ранку Земстудіо» наші ведучі спілкуватимуться із організаторами акції. Найбільший в Україні військовий бункер часів Другої світової війни знаходиться на Воловеччині на лінії Арпада. Будували його 5 років із 1939 до 1944. Та за своїм військовим призначенням він проіснував всього 2 тижні. Сьогодні цей, колись стратегічний об'єкт, став улюбленим об'єктом для туристів. Тунелями часу прогулялися мої колеги, тому далі детальніше. Унікальна оборонна лінія Арпада, яка дісталася закарпатцям з часів Другої світової війни, вже встигла стати родзинкою нашого краю, так само, як і бункер у селі Верхня Грабівниця, зведений впродовж 93-44 років. У радянський час бункер числився об'єктом цивільної оборони для так званих недоторканих запасів, які використовуються у критичних ситуаціях. Протягом 91-2012 років ця історична пам'ятка пустувала, а точніше опустошувалася вандалами. У 2012 році появилася ідея зробити з цього об'єкту туристичний об'єкт, бо сюди почали навідуватися угорці. От там автобуси внизу залишали, бо сюди до під'їзду такого гарного не було. Підходили пішком. Ну, основно угорські туристи – це старші люди. Вони тут здебільшого тут подивилися, посвітили фонаричками. Тут фотографії собі біля бункера зробили. А на нашому сайті можете знайти фотографії 2000, наприклад, 11 або 10 року. Це все засипано було горою. Тут просто дирка була, бо дверей не було. І оцей бетон було видно. Більше нічого. Зверху ліс ріс. Сьогодні бункером опікуються місцеві підприємці, завдяки чому підземні приміщення вдалося реставрувати. Тут розмістили інформаційні стенди, музейну експозицію, а також почали проводити екскурсії. Ми зараз ось знаходимося прямо біля цього входу. Крім того, цей бункер ще має 4 виходи на 4 доти, або так звані довготривалі огніві точки. Призначення цього об'єкту такі були, як казарма, склади, лікарня. І, до речі, навіть то, що ми побачимо, аналога в Україні більшого не знайдете, який би будували за Другу світову війну. Тобто це вже унікальна архітектурна така пам'ятка, але зберігся він все рівно частково. Тут ми такі коли знаходили, які були із детонаторами, всередині взривчатку запаковані. Менш популярний калібр – угорська 45-ка. Так. Ну, я можу так дійсно сказати, в цьому селі навіть такого хлопця немає, який би точно не ходив таку міну. Бо мого покоління всі майже не ходили. Менше від мене там вже більш-менш ймовірності, а старше я про них взагалі можу. Це коли навіть ящиками не ходили. За історичними джерелами, довжина бункера сягала 1,5 кілометра. Сьогодні для огляду доступно близько 800 метрів. Найнижча точка бункера перевищує глибину 50 метрів. Загалом ця споруда має 5 входів, 4 з яких є довготривалими оборонними точками. Оборонні точки у свій час були спостережними пунктами та оснащувалися гарматами і кулеметами. В одному коридорі досі б'є джерело свіжої води, так зване підземне живлення. Сьогодні цим історичним місцем також зацікавилися і екстрасенси, як розповів нам Іван Собран. Тут вони відчувають присутність фантомів. Одного з них побачив і сам екскурсовод. Як солдат, до речі, невисокого росту, простий солдат, одягнутий в форму, я його побачив, можливо, 2-3 секунди. Я здивований був, бо в мене яка думка вийшла. Зайцем хтось сюди зайшов, але потрошки, як я почав туди ще більше дивлятися, він пропав. І більше я того приводу не бачив. Хоча цікаво було б ще побачити. Туристи ж зазвичай від побаченого і почутого у захваті. Більше всього. Не знаю, я вообще дама такая, которая мистику любит. Вот эти все истории, да, мне очень нравятся. Особенно вот эти все привидения, есть они, нет их. Ну, учитывая, сколько здесь все-таки жертв было, действительно. Цікаво, запам'ятав, ну, про те, що будували 5 років. Те, що їх було багато на Карпатах, по Карпатах, взагалі, бункерів.
Наразі ж для того, аби й надалі досліджувати цей бункер, потрібні інвестиції, каже Іван Собран. Чоловік упевнений, що це підземелля приховує ще багато таємниць, вартих уваги. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі середи, дізнаєтеся далі. Допомога від угорців, партія вакцин, урочистості, ювілей музею. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Валух. До зустрічі.